у нас є своя історія, і цю історію у нас хоче забрати. У нас хоче забрати нашу землю, нашу свободу, нашу волю, нашу віру. І ми будемо робити все для того, щоб відстояти нашу державу, нашу націю, наш народ і ніколи не допустити на нашу землю ворога. Тому сьогодні великі слова вдячності нашим захисникам і захисницям, а ми сьогодні в тилу робимо все для того, щоб допомогти. І навіть сьогоднішній захід, який сьогодні є, це підкріплення нашої національної ідеї, нашої міцності, нашого духу, нашої волі. Я вірю в перемогу, я вірю в нашу державу. Слава Україні!